цілісності Європи неможливою без України. Сьогоднішню зустріч, я впевнений, що Україна та увесь вільний світ здатні перемогти у цьому протистоянні, але наша з вами перемога прямо залежить від нашої з вами співпраці. Чим більше буде наших з вами сильних та принципових кроків, тим швидше закінчиться ця війна. Справедливо закінчиться відновленням нашої територіальної цілісності та надійним гарантуванням миру для усієї Європи. Це має припинитись. Отже, Росія повинна програти. Отже, ми з вами маємо. Дуже важливо, щоб ми всі зараз могли робити саме такі кроки в кожній сфері, кроки вперед, ні в чому не зупиняючись, додаючи Європі активності, додаючи Європі лідерства. Потрібні постійно нові оборонні та дипломатичні, політичні та інтеграційні, економічні та санкційні кроки, які робитимуть сильніші наші спільні позиції. Чим більше буде нашої активності, нашого лідерства, наших ініціатив, тим менше буде шансів у Росії на адаптацію до нашого спільного тиску. Об'єкти, все для Росії є однаковими мішенями. Звичайні будинки. Також дуже важливо перед зимою треба максимально активізуватись в посиленні протиповітряного щита України. Системи ППО, які наша держава отримала, саме Патріоти, Арісті, НАСАМС та інші вже відіграють позитивну роль та рятують життя. Потрібно більше таких систем, зокрема кілька Патріотів для захисту наших південних регіонів, здатні принципово змінити ситуацію та значною мірою позбавити сенсу російський терор. Допомоги в розмірі 500 мільйонів євро в рамках Європейського фонду миру. Потребує прискорення на форумі представлені, зокрема, багато європейських.